Час служити, але не на фронті. Міноборони прокоментувало початок осіннього призову. Немає сенсу. Білоруське МЗС висловилося щодо розміщення в Україні військової бази РФ. І ракета до дня народження. В КНР уперше показали гіперзвуковий балістичний носій. Актуальні та важливі події дня оглядаємо в новинах на Інтері. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Мінус метал плюс папір. Монети номіналом в 1, 2 та 5 копійок сьогодні виходять з обігу. Втім, уже наприкінці місяця в обігу війдуть купюри найвищого номіналу в 1 тисячу гривень. Процес друку нової банкноти бачила Ірина Розова. Найгрошовитіше місце в Україні – банкнотно-монетний двір. Журналістів сюди запрошують лише в особливих випадках. Друк українських банкнот найвищого номіналу – один із таких – 1000 гривень. Цю купюру ведуть в обіг, аби зробити розрахунки для громадян і бізнесу зручнішими. Офіційно введення в обіг цієї банкноти призначено 25 жовтня 2019 року. До введення в обіг замовлення Національного банку у нас ми повинні виготовити 5 мільйонів банкнот. На лицевому боці купюру в 1000 портрет Володимира Вернадського. На зворотньому – Національна академія наук України. На розробку дизайну та систем захисту банкноти пішло близько року. На ній понад 20 захисних елементів. Це напівфабрикат, задрукований офсетом та інтаглю друком, де проявляються тактильні властивості банкноти, які можуть люди із вадами зору відчути і мати. Це для пересічного громадяна перший ознак її банкноти. Один із захисних елементів – спарк з оптично-змінним ефектом. При зміні кута нахилу банкноти його золотистий колір змінюється на нефритовий. Аби спецпапір перетворився на гроші, потрібно близько місяця. Гривні спочатку друкують на широких аркушах, потім передають на трафаретний друк, а вже в кінці перевіряють на якість на спеціальному обладнанні. Кожна банкнота в буквальному сенсі вона фотографується з двох сторін, перевіряється кожен елемент захисту, перевіряються кольори, кожен графічний елемент у відповідності до еталону. Поки банкноти найвищого номіналу друкують, монети в 1, 2, 5 та частково 25 копійок з обігу виводять. Їх утилізують на монетному дворі. На спеціальному устаткуванні на монетному дворі буде знищений мотив, зображення, які на банкнотах, номінал, написи. І банкноти, і монети потім будуть, як металобрухт, використовуватися для тих чи інших потреб. У банкнотно-монетному дворі також зауважили, що обміняти вже неплатіжні копійки українці зможуть в банках протягом 3 років. Ірина Розова, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Ну а скільки саме гривень, у тому числі і в нових банкнотах, знадобиться Україні на один найближчий рік, обговорювали сьогодні парламентарі. На Погоджувальній раді узгодили план на робочий тиждень, зокрема і щодо бюджетного процесу. А ще домовилися заслухати програму дій Кабміну на 5 років. Пана Гончарука чекають з доповіддю у п'ятницю. Наш кореспондент Богдан Вербицький слухав плани депутатів та розкаже про все докладніше. Найбільше уваги нардепи приділять державному кошторису 2020. На розгляд сесійної зали його внесуть за 2 тижні. Свої пропозиції необхідно внести до 1 жовтня. Бюджетний комітет повинен їх опрацювати до 15 жовтня. І в першому читанні законопроект про державний бюджет на 2020 рік буде винесений, орієнтовно буде винесений для розгляду Верховної Ради України 18 жовтня 2019 року. Однак до кошторису вже багато питань у нардепів. В опозиції передусім нарікають, що пенсіонери та пільговики залишилися знову поза увагою. Йде збільшення фінансування силових структур і зменшення з урахуванням реальної інфляції, зростання цін, соціальних виплат. В проєкті бюджету практично немає державної підтримки вугільної галузі. Це надзвичайно чутливе питання, особливо з урахуванням наближення опалювального сезону. Ще одна топ-тема наступного пленарного тижня – вільний ринок землі. Запропонований Кабміном законопроект у «Батьківщині» вважають недосконалим. 72% території України може просто піти з молотка по цьому закону. Причому без будь-яких правил, практично без обмежень. Перше – негайно прийняти закон про референдум, так як це обіцяв президент. Друге – негайно оголосити всеукраїнський референдум.
для того, щоб послухати думку людей, хочуть вони продавати сільськогосподарську землю або ні. Сьогодні поки що зарано говорити про остаточне прийняття цього документу. Спочатку ми його внесемо в порядок денний сесії. Після цього у всіх політичних партій та фракцій і народних депутатів буде можливість надати свої альтернативні законопроекти. Не оминули увагу народні обранці і візит президента Зеленського до США, а саме скандальну телефонну розмову між українським лідером та президентом США Дональдом Трампом. Як довго можна формувати антипутінську коаліцію в світі, як кількома некомпетентними, непродуманими фразами можна багато речей перекреслити. Наша політична сила так само вважає, що сьогодні ми всі разом, і влада, і опозиція, і Офіс президента, і Міністерство закордонних справ, і парламент маємо докласти максимум зусиль, щоб не просто зупинити цей скандал, а й розрулити його. Завершити робочий тиждень в Раді планують звітом Кабміну. Його очільник Олексій Гончарук цієї п'ятниці має представити стратегічний план дій уряду на наступні 5 років. Богдан Вербицький, Геннадій Нікієнко та Денис Швець. Новини телеканалу Інтер. Із фронту сьогодні надходять повідомлення про нові ворожі обстріли з забороненого озброєння. Російські найманці зухвало застосували міномети 82-го калібру проти захисників Новолуганського і Південного. Це на Луганському напрямі. Ну, а крім того, з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї бойовики атакували українські позиції в районі Золотого, Новотроїцького та Водяного. Втрат серед українських армійців від початку цієї доби немає. Додому після 8 місяців війни на Львівщину із зони ООС повернулися понад 2000 бійців легендарної 24-ї окремої механізованої бригади. Як зустріли вояків, бачила Христина Гашенко. Яворів біля військової частини, місце дислокації 24-ї бригади імені князя Данила Галицького, десятки вихованців дитячого садка. Усі з синьо-жовтими кульками та прапорцями, кого вітатимуть, малеча добре знає. Захисники України. З поверненням хочемо їх привітати, раді за них, що вони ціною власного життя, небезпекою, яка їх там чекає на кожному кроці, захищають наше мирне життя, наш мир і спокій. Більше 2000 військових крокують вулицями міста. Цього разу з фронту додому не повернулися 10 бійців. В одному бліндажі жили, має бути. Їли з одної миски. Мій друг разом на ВОПі був, вбив снайпера на моїх очах. Я його витягнув, вже мертвий був. Вірні та надійні – так називають бійці своїх чотирилапих вояків. Собаки, кажуть, військові незамінні на фронті. Вони відчувають початок ворожих обстрілів і врятували не одне солдатське життя, попри те, що самі бували поранені. Того року він, на жаль, зняв ворожу розтяжку, має поранення. Його друг наш був пістон, не вижив, а батон вийшов. Йому оказали медицинську допомогу, і він з нами, наша, так сказати, розрада, наша втіха, наш добрий друг. Майже 8 місяців на Східному фронті хлопці гідно боронили українську землю. Звільнила біля кілометра по фронту напрямку Маринки української території, не сантиметра землі нашої не віддали. Кращої бригади, ніж 24-та, та я не знаю на своєму шляху бойовому. Завжди готові до виконання завдань поставлених, яке б завдання не було, як би тяжко не було. Окрім офіційних відзнак, бійці отримали найдорожчі подарунки від малечі. Дайте дядьку подарунку. Свою доньку Єву Катерина Ясінська залишила вдома, коли дівчинці не було і 2 років. Сумувала це дуже. Дуже тяжко було, страшно було взагалі залишати, але я залишала на свою маму. Я знала, що все буде добре. Коротка святкова зустріч і бійці славетної 24-ї бригади повертаються у свою частину. Після служби на канікули від сьогодні у військових офіційно відпустка. Відпочиватимуть бійці 24-ї бригади місяць, потім реабілітація. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область. Долучитися до армійської служби, але не в зоні ООС. Відтепер мають змогу понад 15 тисяч юнаків з усієї країни. Осінній призов на строкову службу стартував сьогодні. Переважна частина новобранців служитимуть у Збройних силах, а решта – в Нацгвардії. Нагадаємо, призову підлягають громадяни України чоловічої статі, не старші 27 років, які придатні за станом здоров'я та не мають відтермінування від призову. Термін служби становить 1,5 року, а для тих, хто має вищу освіту – рік. У міністерстві
Міністерстві оборони вкотре підкреслили, до виконання бойових завдань у зоні проведення операції об'єднаних сил строковиків не залучають. Ідемо далі. Білорусь не бачить сенсу у розміщенні на своїй території російської військової бази, так заявив очільник МЗС країни Володимир Макей. За його словами, офіційне зведення будь-яких додаткових військових об'єктів не сприяло би зміцненню стабільності та безпеки у регіоні. Утім, слова білоруського дипломата можна трактувати по-різному, адже навіть без офіційної бази, за твердженням військових експертів, у Білорусі щонайменше 2 роки неофіційно дислокуються підрозділи російської армії. Йдеться про контингент, який РФ не вивела з країни після завершення спільних навчань «Захід-2017». Місяцем кібербезпеки оголосили жовтень у ЄС. У Єврокомісії прокоментували оголошення. Мовляв, мета акції – донести до європейців знання про онлайн-загрози і дати їм належні інструменти, які би убезпечили користувачів. Це особливо актуально на тлі численних повідомлень про атаки російських кіберзлочинців. Насамперед йдеться про розвиток базових навичок перестороги, які мають стати повсякденними звичками. 8 000 мирних жителів загинули у Сирії від початку російської воєнної операції у вересні 2015 року. Мільйони залишилися без даху над головою. Про це йдеться у доповіді Сирійського центру моніторингу за дотриманням прав людини. Серед загиблих майже 2000 дітей до 18 років та 1300 жінок. За цей же період російські кадрові війська знищили понад 5000 вояків Ісламської держави, а також 5500 бійців повстанських та ісламістських угруповань. Нагадаю, Росія почала завдавати повітряних ударів по Сирії 4 роки тому під приводом боротьби з Ісламською державою. За допомогою російських найманців сирійський уряд повернув контроль над величезною частиною території, яку раніше втратив через громадянську війну. Санкційний пакет проти Росії вкотре розширили Сполучені Штати. Нові обмеження стосуються Євгена Пригожина, олігарха, наближеного до президента РФ і відомого як кухар Путіна. Заходи спрямовані на 4 організації, зокрема на так звану фабрику тролів, а ще 7 осіб, 3 літаки та яхту. Усі вони пов'язані з Пригожиним. В американському Мінфіні зазначили, що покарали російські суб'єкти, які намагалися вплинути на проміжні вибори у США 2018 року. У російському МЗС з приводу нових санкцій США заявили, звісно, дадуть відповідь. А от повернення росіян до Парії з нетерпінням, як виявляється, чекає французький президент Еммануель Макрон. Також він очікує якомога швидшої реалізації на українському Донбасі формули Штайнмайера. З такою заявою очільник Франції виступив сьогодні у Страсбурзі на святкуванні 70-ї річниці Парламентської асамблеї Ради Європи. І, до речі, подію на знак солідарності з Україною проігнорувала низка країн. У парламентської асамблеї Ради Європи ювілей – 70 років. Але зараз для організації не найкращі часи. До Пар'є входять 49 європейських країн. Та 6 проігнорували свято. Через те, що влітку до асамблеї повернули російську делегацію. Бойкот оголосили Україна, а разом з нею Литва, Латвія, Естонія, Грузія та Польща. Тож не дивно, що свою урочисту промову французький президент розпочав із згадок РФ. Якби не повернули російську делегацію, то виникли б ризики, що Росія покинула Парі. Тоді громадяни країни не мали б можливості звернутися в Європейський суд з прав людини та захищати свої права. Тому я повністю підтримую цей вибір. Єдина критика, яка пролунала в бік Москви від французького президента, це придушення мирних протестів цього літа. Ніяких згадок про воєнну агресію на Донбасі та анексований Крим. Еммануель Макрон натомість наголосив на необхідності діалогу і прикладом результативності назвав звільнення українських в'язнів. Перед тим, як прийти сюди, я зустрічався з Олегом Сенцовим. Він тут, у Страсбургу, вільний. Це результат прогресу, завдяки якому відбувся обмін в'язнями між Україною та Росією кілька тижнів тому, який також надав можливість звільнити 24 українських моряків. З українським режисером Олегом Сенцовим Макрон спілкувався півгодини, розпитував про творчі плани. У залі асамблеї промову розпочав з 25-хвилинним запізненням. Виступ тривав удвічі довше, ніж планувалось. Тож поставити йому запитання, зрештою, встигли лише 5 депутатів із 87, які планували. Уявіть, що є держава Ради Європи, яка вторглась на територію двох інших членів, страчує громадян на території держав РЄ.
вчинила серйозні порушення конвенції з прав людини і все ж продовжує отримувати повну підтримку від великих країн, тоді якою є межа, що призведе до того, що Франція вимагатиме вигнання. У відповідь Макрон сказав, що в першу чергу його цікавили наслідки, що вони могли бути негативними, якби Росію не повернули. Щонайменше для російського народу. А блокування Москви, мовляв, позитивного впливу немало, тож прийшов час діяти. І наступним кроком французький президент вважає прогрес роботи у нормандському форматі та виконання суперечливої формули Штайнмайера на Донбасі. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Україна підписала спільну угоду з Естонією, Латвією, Литвою та Грузією про створення постійної групи «Балтік Плюс» Парламентської асамблеї Ради Європи. Про це заявила глава української делегації у ПАРЄ Єлизавета Ясько. За її словами, група «Балтік Плюс» ставить перед собою завдання продовжувати політику невизнання анексії Криму, засудження окупації Росією Криму, частини Східної України, Грузії та Молдови. Тиснув не лише на Зеленського. Новий скандал навколо Трампа. Преса з'ясувала, що президент Сполучених Штатів Америки нібито чинив тиски на інших іноземних лідерів. Кому він іще телефонував і яку відповідь демократам організували у Конгресі? Про це далі. Розмови Дональда Трампа із іноземними лідерами, варто їх проаналізувати, дають все нові і нові приводи для звинувачень. Цього разу «Нью-Йорк Таймс» з'ясувала, нібито президент чинив тиск на прем'єр-міністра Австралії. Домагався доказів того, що розслідування спецпрокурора Мюллера не має сенсу. Однією з підстав для його початку була розмова австралійського дипломата із агентом ФБР. І Трамп нібито вимагав від прем'єра, зовсім як в українському кейсі, поговорити із генпрокурором США, щоб той міг зібрати інформацію щодо відправної точки розслідування Мюллера. Розшифровка цієї розмови засекречена повністю, її читали тільки найближчі помічники Трампа. Втім, джерела газети у Білому домі стверджують, Трамп і тут тиснув на свого співрозмовника. Паралельно сплив ще один факт. Виявляється, Трамп дзвонив і європейським лідерам, домовлявся про зустрічі для своїх силовиків і, по суті, просив про іноземну допомогу у розслідуванні втручання в американські вибори. «Вашингтон-Пост» отримала дані про зустрічі, які генпрокурор США провів за межами країни. На прохання і за допомоги Трампа говорив він із керівниками іноземних розвідок. І все задля того, щоб отримати від них допомогу у прискіпливому вивченні дій своїх же спецслужб – ЦРУ і ФБР – при розслідуванні ними втручання у минулі вибори президента Америки. Мін'юз США це зараз підтверджує, мовляв, прокурори і дійсно збирають інформацію з різних джерел, зокрема і від кількох іноземних держав. І це дає демократам ще один привід – звинувачувати Трампа і вимагати імпічмента. Мовляв, справа не тільки в Україні. Він ще і власну розвідку хотів скомпрометувати. І для цього дзвонив іноземним лідерам, тиснув на них. Справа серйозна. І розуміючи це, Трамп наніс удар у відповідь. Чужими руками. Два республіканці, керівники Сенатського юридичного комітету і Комітету з нацбезпеки, офіційно вимагають почати розслідування зв'язків Хіларі Клінтон і штабу демократів з українською владою. У їхній заяві на ім'я генпрокурора йдеться, цитую, «не слід ігнорувати спроби України втрутитися у вибори 2016-го». І це нагода помститися демократам за розслідування проти Трампа і обернути проти них їхню ж зброю, втягнувши і Клінтон, і Байдена у тривале юридичне розслідування. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Пекіні грандіозним парадом сьогодні відзначили 70-річчя утворення КНР. За своїми масштабами урочиста хода цьогоріч перевершила всі попередні. 15 тисяч військовослужбовців, понад 160 бойових літаків, майже 600 одиниць іншої техніки. І вперше проїхала повз площу Тяньаньмэнь новітня міжконтинентальна балістична ракета із радіусом дії, як стверджують китайці, до 14 тисяч кілометрів і 10 ядерними боєголовками. На параді представили інші військові новинки, ракети малої та середньої дальності. І за заявою Пекіна, боєголовки гіперзвукові, що робить шанси на їх перехоплення мінімальними.
Ну а тим часом демонстрацію з нагоди глобального потепління влаштувала Антарктика. Від крижаного континенту відколовся айсберг, найбільший за останні півстоліття. Площею понад 1500 квадратних кілометрів і завважки майже 315 мільярдів тонн. Айсберг утворився на східному узбережжі Антарктики в зоні, що має назву Емері. Там регулярно відколюються крижані брили, і за рухом льодової гори тепер спостерігатимуть науковці, зокрема за допомогою супутників. Адже такі плавучі крижані острови становлять небезпеку для мореплавства. І знову в Україні. Масове отруєння на Рівненщині. 12 людей потрапили до лікарні. Серед потерпілих є діти. Хворі переконують, занедужали після того, як поїли солодощі від однієї з кондитерських. Докладніше мої колеги з Рівного. Трирічний Данилко уже тиждень на лікарняному ліжку. Сюди хлопчик потрапив після свого дня народження. Святкували, як годиться, з тортом. Погано стало в понеділок, як садочок його завели. І вже тоді в садочку температура стала 40. Нам позвонили вихователям, і приїхали, забрали. І тоді завезли в лікарню. У сусідній палаті другокласниця Дарина. Її дядько розповідає, хотів порадувати племінницю і купив заварних тістечок. Заїхав Бресни. Думаю, буду їхати додому, заїду, візьму для малих солодощі. Ну і для себе. Ну вони з'їли, попробували, я з'їв одне. Ну і вже ну, на наступний ранок вже температура в мене ламає, плювота. Вона зі школи прийшла з температурою 40. Вона казала, що вона тільки два рази відкусила, каже, раз, і потім ще крем у середині, і все. Загалом до інфекційного відділення Березнівської лікарні потрапило 10 людей, троє з них – діти. Висока температура, болі в животі, нудота, блювання. Була одна дитина на більш важкому стані з гістамінічним синдромом. Хворих, які звернулися раніше, першими поступили, вже виділена сальмонела. Постраждалі розповідають, купували солодощі у кондитерській Березного. Наразі фахівці Держпродспоживслужби цей заклад закрили. Зібрали зразки продукції для експертиз. Кажуть, порушень багато. Не була проведена повірка печей, не була проведена навчання з персоналом, проводження з харчовими продуктами, дослідження води. Повинна бути окрема кімната для миття і дезінфекції обладнання, інструментів. Експерти кажуть, джерелом зараження могли бути продукти або ж хтось з кухарів був носієм сальмонели. Керівництво кондитерської запевняє, за чистотою в цеху пильнують. Кажуть, вже 20 років випекають здобу та торти. Нарікань не було. Наш цех працює давно, він відповідає вимогам. Документація вся в нас абсолютно є. І я не думаю, що чотирма тістечками, які купили, можна було зробити на весь ну, таке отравлення. Давайте дождемося результатів. У Держпродспоживслужбі обіцяють до кінця тижня назвати причину масового отруєння. Тим часом у лікарні очікують на нових пацієнтів, припускають, не всі постраждалі зверталися по медичну допомогу. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Ну і трохи позитиву на медичну тему. Новітні технології в українській медицині. Сотні провідних світових виробників звезли до Києва найсучасніше медичне обладнання, аналогів якому не знайти. Але коли воно з'явиться у звичайних лікарнях? Дивіться далі. Це диво японської техніки дозволяє за лічені хвилини виявити жирову хворобу печінки на ранніх стадіях. Надсучасний апарат ультразвукової діагностики. За 5 минут ми отримуємо повну картинку о состоянии печени пацієнта, включає дифузні змінення, включає жирові отложення. А ось це сучасна апаратура для радіологічних, рентгенівських, мамографічних систем та систем лабораторної діагностики. Один із найлегших у світі мобільних апаратів у своїй категорії, який дозволяє робити обстеження як в палатах, так і в операційних. І це також інноваційне рішення – касета, цифрова панель, яку вперше презентують в Україні. Понад 240 виробників з 11 країн привезли до України найбільш технологічне і прогресивне обладнання. До організації самої виставки долучилось надзвичайно багато партнерів. Це і військова медична академія, і Національний медичний університет імені Богомольця, і наші постійні партнери асоціації, Асоціація головних лікарів України, Асоціація стоматологів України. Щонайменше 40 партнерів. Досвід таких виставок успішний, зазначають організатори. В Україні тепер побільшало надійних партнерів у медичній сфері. Уже вище 25 років займається производством імплантатів для ортопедії і травматології.
Однак найсучаснішим обладнанням можуть похизуватися здебільшого приватні медзаклади. Представники профільного міністерства України запевнили, мають на меті виправити ситуацію. Працює над тим, щоб в кожній лікарні було таке обладнання представлене на цій виставці. Ми зараз продовжуємо реформу системи охорони здоров'я. Курс незмінний. Система потребує вдосконалення. Аби закріпити нові знання на практиці, в рамках виставки провели тренінги з надання медичної допомоги за стандартами НАТО. Організатори впевнені, це допоможе якнайшвидше запустити процес реформ у сфері охорони здоров'я. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Зрештою, мрії не шкодять здоров'ю, це ми точно знаємо. Це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що рівно о 20-й подробиці підіб'ють остаточні підсумки дня, а ми з вами побачимося завтра о 17:40. На все добре, не хворійте.